набір спеціальних фільтрів, які складаються з трьох металів, які дозволяють нам підвести дозу. Лікарка-радіологиня вищої кваліфікаційної категорії Тетяна Оніцева показує сучасний апарат променевої близькофокусної або ортовольтної терапії. Тут проводять лікування патології шкіри, базально-клітинний рак, плоскоклітинний рак, хвороба Меркеля та доброякісних новоутворень. Ортовольтна рентгентерапія дозволяє нам лікувати доброякісну патологію, артрити, артрози, п'яткові шпори. Лікування у нас безболісне. Лікування триває від 1 до 5 хвилин, опромінюють зазвичай від 5 до 13 сеансів. Наразі вже більше півсотні пацієнтів повністю проліковано. За словами лікарів, ефективність рентгентерапії раку шкіри 95%. Такий спосіб зберігає рельєф шкіри, тож показаний при патологіях на обличчі. Апарат змішаного типу лікує як доброякісну, так і злоякісну патологію. Таких рентгентерапевтичних систем в Україні мало. У нас він другий, один лише стоїть в інституті раку. Апарат має систему вбудованої дозиметрії. Кожний фільтр він калібрований з аплікатором. І ми задаємо тільки потрібну дозу, і апарат розраховує час опромінення. На сеанс опромінення прийшла 63-річна пані Параска. У жінки рак шкіри другої стадії. Пенсіонерку вкладають на канапу, підбирають каліматор, насадку для точного опромінення та накладають свинцевий захист. Лічені десятки секунд, процедура закінчена. Процедура зовсім безболісна. Раджу всім користатися, кому потрібно. Дуже вдячна лікарям нашим. Дуже тут приємно. Ремонти. Все, чистота, порядок. За процесом уважно слідкують лікарі. На одному моніторі – онлайн-трансляція кімнати з пацієнтом, на іншому – картка зі спеціальними показниками опромінення та процесом лікування. Помилка повністю виключена. Ми вибираємо пацієнта, вибираємо його індивідуальний план, підтверджуємо і розпочинаємо сеанс. Все робиться дуже просто. Потрібно зачинити двері, що є обов'язковим, тому що якщо двері не зачинені, програма автоматично також не впускає. У кожного пацієнта внесений свій індивідуальний план, який при створенні автоматично відбиває кількість процедур в залежності від разової та сумарної дози, яку вносить лікар-радіолог. В день можна провести лише одну процедуру. Програма автоматично не запустить, якщо двічі. Загальними протипоказами до проведення рентгентерапії є тромбоцитопенія, лейкопенія, анемія, вагітність, дітки не можуть проходити рентгентерапію, також кахексія і знижений загальний соматичний статус. Новий апарат лікує злоякісну патологію за програмою НСЗУ. Процедури для пацієнтів безплатні. Таке обладнання використовують лікарі провідних країн світу. Цей агрегат британського виробництва. А вже за декілька місяців КНП обласний клінічний онкологічний центр Кіровоградської обласної ради має стати першим та єдиним в Україні онкоцентром, який лікуватиме пацієнтів за допомогою гаматерапевтичного апарату «Терабальт» із каліматорною насадкою.